Для рисових пунтиків відварений рис подрібніть на пюре. Додайте яйця, збиті з молоком, цукром та ванільним цукром. Потім борошно змішане сухими дріжджами. Накрийте рушником, залиште підходити на 1 годину. Змоченими у воді руками відщипніть тісто, обкачайте в борошні, формуючи кульку. У центрі зробіть дірку. Обсмажте пончики в розігрітій олії до рум'яності. Посипте пудрою з перетертого цукру, сушеної м'яти та лимонної кислоти, прикрасьте лимонною цедрою.